7 червня, понеділок. Звичайнісінький робочий день у чудовому місті Рівному. Люди поспішають на роботу, хтось десятками хвилин стоїть у пробках, хтось губить колеса на ямах міських доріг, а хтось мусить дихати нечистотами, живучи чи проходячи повз річку Устя. Здавалося б, новообрана місцева влада зранку до пізнього вечора мала б думати, як вирішити ці питання. Проте зранку робочого дня понеділка міський голова Олександр Третяк проводив час не з думками про покращення життя у Рівному, а в теплій товариській атмосфері на з'їзді політичної сили, яку він і представляє. Шановний Петре Олексійовичу, Марино Анатоліївно і всі учасники цього прекрасного з'їзду, щиро вітаю і вітання від прекрасного міста Рівне! 7 червня, понеділок, той самий звичайнісінький робочий день у чудовому місті Рівному. Здавалося б, поки Олександр Третяк на з'їзді політичної партії, роботу має тягнути або принаймні думати про покращення життя рівнян, друга людина у місті – секретар Рівнеради. Проте, відкривши його сторінку у Фейсбуці, бачимо, що в розпал робочого дня Віктор Шакирзян їде вітати журналістів з професійним святом. Важливо вітати журналістів лише одного телеканалу, який належить другу, як кажуть, основному спонсору виборчої кампанії Шакирзяна Роману Курису. Нам не шкода, звичайно, для колег декілька пляшок елітного алкоголю, але виникають питання. Чи це робота міського голови, секретаря Рівнеради, за що вони собі виписують премії? І чи вони, от відгул, наприклад, от той же міський голова, брав за рахунок, чи він, от як він поїхав на партійний з'їзд, а якщо в Рівному щось сталося, що робити? Ми, звичайно, запрошували на програму попереднє читання, як Олександра Третяка, так і Віктора Шакирзяна. Проте, очевидно, краще ходити на той канал, куди ти привозиш елітний алкоголь, і відповідати на наперед обговорені з ведучим питання, ніж розповідати рівнянам про реальну ситуацію у Рівному. Наприклад, що робити з постійними затопленнями вулиць міста під час та після злив. І взагалі, було б непогано питати рівнян, що для них важливо. Більше того, навіть кошти з міського бюджету на таке опитування виділили. Проте, за словами політолога Михайла Мозоля, цих грошей явно не вистачить. Недавно депутати виділили, до речі, Святослав критикував це виділення коштів на інформаційно-аналітичний відділ міської ради. Я, до речі, подивився заплановані заходи, там є такий пункт, як соціологічні дослідження, правда, на них витрачено буде аж всього-навсього 30 тисяч гривень. З мого власного досвіду скажу вам, що це дуже буде коротеньке і маленьке соціологічне дослідження. А, наприклад, на організацію круглих столів і семінарів, вже півроку фактично пройшло цього, так, заплановано 300 тисяч гривень, тобто рівно в 10 разів більше. Тому провести круглі семінари і столи для міської влади, очевидно, важливіше, ніж провести соціологічне опитування і запитати рівнян, що для них важливіше. І як завжди, на сам кінець нагадуємо, ми готові ставити усі ці питання, які підняті у сюжеті, в очі, як Олександру Третяку, так і Віктору Шакирзяну. Не бійтеся нас, шановні депутати, шановний міський голова, шановний пан секретар. Приходьте, ми не кусаємося. Навпаки, маєте можливість рівнянам розказати про свою роботу, показати якісь результати. Тоді, я думаю, ваш рейтинг не лише не буде повсти вниз, а буде як мінімум стабільно триматися або ще йти вгору. Дякую, що були з нами. Це була інформаційно-аналітична програма «Попереднє читання». Мене звати Олександр Туз. На цьому я з вами прощаюсь. На все добре, до побачення.